Чотирилапого бійця з позивним «Патрон» шукають на Київщині. 31 березня він залишив військову частину Білій церкві і досі не повернувся. Військові кажуть, пес виріс на війні, тож місто для нього – вороже середовище. Церкві в районі Критого ринку загубився боєць з позивним «Патрон». Побратими хвилюються і просять містян про допомогу. Пес виріс на війні серед вибухів та небезпеки, але місто чуже для нього. Дороги, машин багато, люди різні. Хвилююсь дуже, зник в районі Критого ринку. Хто бачив, напишіть чи зателефонуйте. 095 418 24 42. Шукати собаку допомагають небайдужі і патрульна поліція. Та поки марно. Найбільша небезпека – машини і догхантери, каже господар «Патрона». Є різні історії, не дуже добрі. У нас хватає хворих людей, які, не знаю, самореалізовуються, коли скривджують котів, собак. Виходив «Патрон» в нашийнику, на якому є номер телефона господаря. Там номер телефона вказаний, ім'я вказане. Він світовідбивний, цей стрічкою спеціально для міста. І байерівський цей антикліщовий ошейник новий, такий рожевого кольору. Але нашийника пес міг зняти. Він іноді практикує таку штуку, спеціально знімає нашийник і йде в самовільне залишення частини. Це зачем? Чотирилапого бійця за самовільне залишення частини не сваритимуть, а ущипують обов'язково, аби більше не губився. Вололюбний собака народився 15-го року в зоні бойових дій в селищі Гранітне на Донеччині. З того часу служить разом з Денисом. Є контузії, є поранення, є бойові поранення, не бойові поранення. Ну, там, де батальйон, там і собака. Там, де рота моя зараз, там і собака. Тобто, в принципі, майже від Маріуполя і до Золотого вона майже скрізь була. Шукають патрона не лише у Білій церкві. Вчора зателефонували ввечері і є інформація, що бачили його в селі Таганча, це недалечко від Канєва. Як він туди міг попасти, поки не зрозуміло. Ну, зараз головне знайти собаку, а тоді розбиратися вже будемо щодо чого. Тож військові просять і мешканців Канівського району повідомити, якщо побачать собаку, схожого на патрона. Ірина Шевченко, Микола Довгий, 5 канал.